На першому діловому новини. У студії працює Дар'я Мезенцева. Вітаю вас. Антимонопольний комітет оштрафував усю енергетичну галузь країни. Рішення просто таки безпрецедентне, адже під вердикт потрапило навіть Міністерство енергетики. І це в компанії з державними Центренерго, теплоелектростанціями і теплоелектроцентралями. На переконання членів конкурентного відомства, їхні дії при купівлі і продажі вугілля були надто схожими. А безпосередня участь Міненерго, по суті, як організатора змови проведення нарад, на яких, власне, гравцям ринку теплопостачання наполегливо і рекомендували діяти в унісон. Період такої узгодженості – 2016-2019 роки. Очевидно, АМКУ з цього приводу ще дасть роз'яснення, адже поки що озвучений, вочевидь, лише перший із штрафів, накладений на генеруючі компанії – півмільярда гривень. До того ж, справу проти двох підприємств – «Донбасенерго» і «Чернігівську ТЕЦ» – винесли в окремі провадження. «Укренерго» вкотре відзвітувало про збитки. Тепер офіційно в інформаційній системі Нацкомісії із цінних паперів. Втім, дохід компанії торік зріс більш ніж вдвічі. Збиткові види діяльності рухалися ще інтенсивніше. А це передусім покладені на підприємство спецобов'язки по забезпеченню населення і покриття зеленого тарифу. У підсумку 2020-й «Укренерго» завершило шаленим мінусом, нагосподарювавши на від'ємний результат у 27,5 мільярдів гривень. Причому роком раніше баланс був позитивним. Акціонерне товариство заробило тоді майже 2 мільярди. Фінансовий план на поточний рік майже нульовий. Від «Укренерго» чекають вихід на 170 мільйонів прибутку. Але при такій тенденції геть не факт, що із цим завданням вдасться впоратися. Кузня на Рибальському знову в прицілі правоохоронців. Державне бюро розслідувань навідалося на завод з обшуками. Аналогічні рейди провели і на інших підприємствах, які свого часу належали екс-президенту Петру Порошенку. Зокрема, йдеться про підозри компанії «Богдан». За даними слідства, кузня на Рибальському і Богдан упродовж 2015-2019 років уклали з Міністерством оборони великі контракти на постачання Збройним силам військових автомобілів та обладнання, а також договори на обслуговування агрегатів бойових кораблів. Усі ці угоди, підозрюють слідчі, підписувалися із перевищенням владних повноважень, а суми, які в них фігурували, явно завищені. ДБР пояснює, вдатися до обшуку довелося, оскільки вище згадані підприємства навіть не надали на вимогу силовиків відповідну документацію. У ході досудового розслідування вивчаються обставини щодо перевищення влади посадовими особами Міністерства оборони України, яке пов'язане із безпідставним завищенням вартості товарів та послуг і постачання до підрозділів ЗСУ в особливий період неякісної продукції, яка не відповідає вимогам державних стандартів. Мета обшуків досягнута. Як зазначають в ДБР, претензії є практично до всіх контрактів із кузнею та Богданом. Це і 300 медичних автомобілів, і понад 800 авто підвищеної прохідності, і проведення ремонтних робіт на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», і закупівля катерів. Якщо подивитися в часовому розрізі від 2015 до 2019, то питання у слідчих можуть виникнути як до екс-власника кузні на Рибальському Петра Порошенка, так і до його давнього бізнес-партнера Олега Гладковського-Свинарчука, який вже фігурує у кримінальній справі. А обвинувальний акт щодо його сина, замішаного в оборудках з постачанням неякісних комплектуючих для військової техніки, антикорупційна прокуратура днями передала до суду. Гладковському-молодшому інкримінують отримання неправомірної вигоди на 950 тисяч гривень. Великі приватизації в Україні фінально дали зелене світло. Підпис під змінами до закону про приватизацію державного і комунального майна, що дозволяють проведення аукціонів у період карантину, поставив президент Володимир Зеленський. Найвідомішими об'єктами великої приватизації нині є об'єднана гірничо-хімічна компанія, завод «Більшовик» та «Президент Готель». Перший аукціон з продажу об'єктів великої приватизації планують провести вже влітку.
В Україні внесли зміни до закону про туризм. За документ проголосували 256 депутатів. Згідно з пояснювальною запискою до документу, фізичні особи-підприємці не можуть займатися наданням готельних послуг. Щоб виправити ці недоліки, законопроектом запропоновано змінити слово «підприємство» по відношенню до готелів на «суб'єкт господарювання». Це дасть змогу збільшити кількість суб'єктів, які надають готельні послуги за рахунок підприємців. Крім того, користувачам, як і власнику, пропонується подавати заяви на привласнення категорії для об'єктів туристичної інфраструктури. Крім того, до другого читання в законопроект були внесені правки, які забороняють надавати готельні послуги без відповідної категорії Держтуризму. «Укрпошта» звітує про чималі збитки за підсумками першого кварталу року, а вітчизняні аграрії прогнозують врожай зернових та маслічних культур на рівні 96 мільйонів тонн. Більше новин компаній та ринків дивіться далі в нашому огляді. 128 мільйонів гривень збитків отримала «Укрпошта» за результатами першого кварталу цього року. За аналогічний період торік прибуток становив 90 мільйонів гривень. Голова компанії Ігор Смілянський зауважує, у 2020-му «Укрпошта» отримала понад 160 мільйонів гривень чистого прибутку. З цієї суми 50% виплатять дивідендів до держбюджету, а це більше 80 мільйонів гривень. Торік в листопаді стало відомо, що «Укрпошта» залучить 63 мільйони євро кредитних коштів у Європейського банку реконструкції та розвитку, зокрема на оновлення логістичної мережі і реформування сільських відділень. Українська зернова асоціація прогнозує врожай зернових та олійних культур на рівні 96 мільйонів тонн. У минулому році цей показник склав 84 мільйони тонн. Експерти кажуть, озимі культури добре перенесли зиму, при цьому погодні умови залишаються сприятливими. Експорт у новому сезоні може сягнути майже 60 мільйонів тонн. Врожай пшениці асоціація оцінює на рівні 27 мільйонів 700 тисяч тонн. Врожай кукурудзи може скласти 35,5 мільйонів тонн, ячменю – понад 8 мільйонів тонн, соняшнику – 16,5 мільйонів. На 40% зросли торік світові продажі електромобілів. Як підрахували в Міжнародному енергетичному агентстві, 2020-го зареєстрували 3 мільйони нових електрокарів. Сумарно споживачі витратили на них 120 мільярдів доларів, навіть попри економічний спад на тлі пандемії коронавірусу. Експерти прогнозують, тренд продовжиться й цього року. Адже вже у першому кварталі 2021-го показники вдвічі перевищили минулорічні цифри. З січня по березень глобальні продажі наростили 140%, понад мільйон електромобілів уже продано. Більше у Сполучених Штатах, Китаї та Європі. Вдруге за півроку збільшує дивіденди нафтова компанія Royal Dutch Shell на тлі рекордного квартального прибутку. З січня по березень компанія зафіксувала 3 мільярди 200 мільйонів доларів скоригованого заробітку. Цього вдалося досягнути на тлі вищих цін на сировину та зростання очікувань попиту на паливо. Щоб переконати інвесторів у власній стабільності, Shell збільшила дивіденди до 4%. До слова, торік у квітні компанія скоротила виплати вперше з часів Другої світової війни. Генеральний директор Royal Dutch Shell переконує, компанія здійснила хороший старт у цьому році та знаходиться нині в ідеальному стані, щоб відновити попит і вигідно торгувати на ринку. Від початку року акції концерну подорожчали на 9% після падіння на 40% у 2020-му. Наступом на демократію та безладом у правовому полі назвав обшуки у домі власного батька Ендрю Джелюані. Вважає, законних підстав для цього немає, а Мін'юст роздає накази, керуючись політичними поглядами, а не американськими законами. Саме Рудольф Джуліані допомагав Дональду Трампу, коли той вимагав перерахунку голосів і скасування перемоги Джо Байдена. Більше подробиць за мить. Син колишнього мера Нью-Йорка та адвоката 45-го президента США Дональда Трампа засудив обшуки в будинку свого батька Руді Джуліані. Ендрю Джуліані, консервативний оглядач Newsmax, переконаний, прискіпливу увага поліції має стати тривожним сигналом для громадськості. Будь-який американець, чи то республіканець або демократ, має бути занепокоєним тим, що відбулося. Політизація Міністерства юстиції продовжується. І це огидно. Повний абсурд. Якщо таке трапляється з адвокатом колишнього президента, це може спіткати будь-якого громадянина.
Під час нещодавніх виборів президента США саме Рудольф Джуліані був одним із тих, хто активно допомагав Дональду Трампу у спробах довести, що Джо Байден переміг незаконно. Днями федеральні агенти обшукали його квартиру та офіс, а ще вилучили документи, кілька телефонів, ноутбуки та інші електронні прилади. Намагаються знайти зв'язок і причетність Джуліані до так званого українського скандалу. Ще за каденції Трампа демократи винуватили президента, буцімто він тиснув на Київ. Зокрема, змушував надати докази злочинів Хантера Байдена, сина нинішнього президента США. Пізніше Дональда Трампа повністю виправдали. У 2018-му, коли федеральні агенти обшукали будинок іще одного колишнього адвоката Трампа Майкла Коена, екс-президент назвав цей крок, цитую, «полюванням на відьом» з боку Міністерства юстиції. На цьому все. З вами прощаюся. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.ua. До зустрічі на першому діловому.